Сучасний спортивний майданчик з ігровими і тренувальними залами. До 2024 року в районі центрального аеропорту в Одесі з'явиться новий палац спорту. Замовником робіт виступило управління капітального будівництва міськради. Спорткомплекс, згідно з тендером, побудують за 758 мільйонів гривень. Пропозиції від підрядників прийматимуть до 10 лютого 2022 року. А вже 18 березня цього року розпочнеться аукціон. Новий палац спорту складатиме із трьох поверхів. На першому зроблять фойє, ігровий зал, роздягальні. На другому – тренажерні зали та зал для тренування борців. А на третьому – конференц-зал та велику універсальну залу. Будівля має стати майданчиком для спортивних змагань, концертів та виставок. Нагадаю, плани будівництва нового палацу спорту з'явились ще 2018 року. Тоді мерія презентувала першу візуалізацію проєкту, попередня вартість якого становила 480 мільйонів гривень. У 2020-му візуалізацію проєкту вдосконалили, а у 2021 році ціна проєкту зросла вдвічі – до 850 мільйонів гривень. Зазначу, що будівництво планують розгорнути на ділянці площею понад 2 гектари – поблизу старого та нового терміналів Одеського аеропорту. Про доцільність вкладення коштів у створення нового об'єкта сказати важко, адже палац спорту на проспекті Шевченка вже багато років потребує колосальної реконструкції.